Для 24-річного тернопільчанина Руслана Карпиця рішення піти добровольцем на Східний фронт було виваженим. До цього свободу країни відстоював на Київському майдані. Поїхав туди заради своїх двох діток. Власне, думки про їхнє майбутнє привели хлопця і до військомату, коли розпочались події на Донбасі. З третьої спроби Руслана призвали. Наприкінці літа його частина тримала оборону під Дебальцевим. Втім, вересневе перемир'я аж ніяк не вплинуло на активність бойовиків, каже доброволець. Але на їх мінометні атаки українським солдатам доводиться відповідати лише автоматними чергами. Був указ в бліндаж, мій пулеметчик Мар'ян, такий от пацан, забіг перший, виставив пулемет. За нього забігав я і Андрій. Фамілії не пам'ятаю, а поганяло в нього між нами, було гроза. Він сюди з гранатометом. А я пам'ятаю тільки вспишка сильна перед очима. Сильний шум. Хто тут ззаді сказав, нафіга? Після того шуму я тільки почув, що мене здерла рука. Я хотів відсунутися далі, мені не вийшло. Я пробую, рука лежить. Пробую вище, чую мокре. Я витягую, то вже куски бушлата були, куски хібешки і вже куски м'яса. Я зрозумів, що руку вже відірвало. Майже одночасно, каже Руслан, почала терпнути нога, але нею він міг рухати. З того, що було потім, пам'ятає мало. Перед очима лише фельдшер та іще дещо, від чого він здригається і досі. Оце Андрій Гроза, що я ще про нього розказував, мій товариш, він лежав на мені. Його голова лежала на мене на животі. За словами лікарів військово-медичного центру, Руслан поступив у вкрай важкому стані. Окрім ампутованої міною руки, йому сильно поранило ногу. Вогнепальний відрив лівої верхньої кінцівки на рівні лівого плечового суглоба та вогнепальне осколкове поранення лівого стегна з вогнепальним багатоуламковим зміщенням переломом через вертлівовим переломом лівого стегна. Про те, що Руслан пішов на фронт добровольцем, його мати дізналась, коли син був вже там. Час від часу передзвонювались. Коли ж його поранили, намагалась якнайшвидше знайти. Телефоном Руслан повідомив, доправляють до Вінниці. І саме основне, що він живий. Саме основне. А за ногу я нічого не знала. Мені за ногу взагалі ніхто нічого не сказав. І всі мене втішали. Ну, нічого страшного. Руку, ну, зараз є протези всякі різні. Зараз за кордоном поможуть. Не переживайте, ти не сама. Приїхала сюди, кажу, Русик, як так сталося? Ну, нічого, мам, я ні про що не жалію. Якщо треба буде, я ще раз піду. Медики заспокоюють, стан Руслана покращується. Мати, аби полегшити біль в нозі, робить йому масаж. Руслан каже, що постійно йому затікає нога. От, і як я йому роблю масаж от в тій зоні, він каже, що набагато йому легше. Це одне з самих таких важких поранень і для хворого, і ну, для лікаря, як в плані потім прогнозу, протезування, теж не складний пацієнт. Пані Оксана каже, медикаментів вистачає, а от протези такого, що потрібен Руслану, в Україні не виготовляють. Допомогти сину можуть за кордоном, але операція коштуватиме щонайменше 100 тисяч євро. Таких грошей у родини немає, тож сподівається на допомогу небайдужих людей. Руслан перебуватиме у Вінниці ще кілька тижнів. Звернутися до його мами можна за телефоном 097 213 33 47. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта».